Чесно кажучи, не думав, що наступна пісня Світлани Тарабарової буде презентована саме в такий спосіб, але вже як є. Зараз Світлана з нами на зв'язку. Вітаю. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, як воно записувати пісню в час війни, Світлано? Дуже боляче, але, на жаль, це вже не вперше. Моя перша пісня «Повертайся живим» була написана під час жахливих подій «Іловайський котел». І тоді так само я написала на одному диханні. На наступний день вже її почули українці. Вона стала неофіційним гімном і, на жаль, набула нової хвилі для хлопців і сенсу, для всіх нас, для мам, матерів, які чекають хлопців додому живими. Але зараз не про це. Зараз головний меседж всіх нас, українців, головна мрія – закрити небо і перемогти. І перемогти. Так, я знаю, що ви з Херсона родом. У вас там, напевно, залишилася якась рідня. Яка там ситуація? Ви тримаєте з ними зв'язок? Тримаю зв'язок, але останнім часом це складно, тому що сьогодні, наприклад, в них вже не працював ні інтернет, ні домашній, ні мобільний. Лише один «Київстар», мабуть, працював. Дуже важко, в мене там батько, мама, сестра, племінниця, чоловік її. Важко, але тримаємося. Багато людей зараз в жаху, в люті і відчувають біль. Ну, але ця лють повинна давати сили. Що вам дає сили? Я мама двох маленьких дітей, і, як і мільйони українців, опинилася не в своєму будинку. Добре, що друзі Західної України приймають нас всіх, обіймають своєю теплотою, навіть тушонку передають. Знаєте, українці – це неймовірні люди. Ми жили, живемо в Київській області, це Дмитрівка, поруч 2 хвилини, Гостомель, Ірпінь, Буча, і ви знаєте, що зараз там. Так, на жаль, знаю, я теж там жив. Поки що в минулому часі. Сподіваюсь повернутися. А як вам на Західній Україні? Ви кажете, добре приймають. Взагалі, яке ставлення до людей, які вимушено переїхали туди? Добре, світле ставлення. Допомагають всім, чим можуть. Наприклад, навіть в мене питають про підгузки, про дитяче харчування. Ну, тому що ми реально виїжджали під вибухи. Я встигла тільки одягти дітей. І ми в чому були, в тому і приїхали. Тому що 24-го в нас під Ірпенем одразу почалася, ну, просто жах. Ми їхали 34 години і все ж таки зараз залишаюсь в Україні. Чому? Тому що не можу. Тут я відчуваю себе захищеною плюс-мінус. Тут не так багато сирен, слава Богу, не так багато бомбардувань. Поїхати не можу. Ми в гарному настрої, намагаємося не сидіти, склавши руки, допомагати, не кричати наліво-направо, а допомагати. Пісню «Close the Sky» я написала вночі, декілька днів тому, тут, у Івано-Франківську, на ранок. Мій аранжувальник у бомбосховищі писав музику. На ранок ми поїхали в студію, долучили дітей. Вони записували «Close the Sky» разом з нами. Одразу змонтували, і наступного дня вже вона була на всіх цифрових майданчиках всього світу. Зараз же пісня «Close the Sky» є в ефірах, таких станціях, як Естонія, Латвія, Литва, Польща, Болгарія. І я дуже вдячна за підтримку, тому що під цією піснею ми збираємо допомогу. Допомогу, яку надсилаємо діткам тут, які є на Західній Україні. Її поки зараз небагато, але ми набираємо обертів. Дякую за підтримку. Дякую вам за те, що знаходите сили в такі дні ще і творити, і через цю творчість теж продовжувати допомагати. Світлана Тарабарова була в нашому ефірі із фактично презентацією, в тому числі в рамках марафону своєї нової пісні «Close the Sky».